Якщо місячна норма снігу, яка випала на цю ніч, для когось створила незручності, то для інших це можливість насолодитися справжньою зимою, якої чекали понад 2 місяці. Позитивні емоції буковинців збирали мої колеги. Люба погода в світі – це радість. І потрібно не сидіти і плакати, що щось вічно не так, а радіти кожному моменту. Для маленького Роми така засніжена зима – це можливість погратись в улюблені ігри. А що ти робиш, коли багато снігу? Копаю. А в що ще граєшся? У сніжки. Радіють снігу і власники чотирилапих. В Чернівцях нарешті вже випав сніг, і ми вже нарешті можемо спокійно погуляти. Ну, як спокійно, знаєш, спокійно не погуляєте. Ну, зато вона довольна. То не я її вигулю, то вона мене погуляє. Для когось така кількість опадів – це промокле взуття і проблема із тим, як зранку дістатись до роботи. А для інших – це можливість із друзями пограти у сніжки або ж зліпити снігову бабу. Марина Буличева, Дмитро Заня, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».